Пеня за Брекзит. Якщо Лондон не залишить ЄС наприкінці цього місяця, його поставлять на лічильник. Доведеться платити Брюсселю за кожен прострочений тиждень. Йдеться про сотні мільйонів. Чи наблизилася Велика Британія до виходу з ЄС, розкаже Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Це вирішальний тиждень в історії Брекзиту. Парламент востаннє голосуватиме за угоду, яка визначає умови розлучення Лондона і Брюсселя. Минулого разу документ провалився. Депутатам не сподобалося кілька положень, зокрема щодо статусу Північної Ірландії. Прем'єр пообіцяла домовитися про кращі умови, але з Брюсселя повернулася ні з чим. Текст угоди залишився таким, як і був. Тож результат завтрашнього голосування легко спрогнозувати. Документ знову не підтримають. Тереза Мей повинна визнати, що її підхід не працює. Як прем'єр-міністр, вона має показати себе лідером і перезавантажити дебати. Це поворотна точка, а не час для занурення в проблеми. І якщо прем'єру не вдасться знайти шлях для просування вперед, парламенту доведеться взяти відповідальність на себе. Черговий провал на переговорах у Брюсселі знову спровокував розмови про відставку прем'єр-міністра. Мовляв, це єдиний вихід із глухого кута. Втім, Тереза Мей не має наміру залишати офіс на Даунінг-стріт 10. Принаймні доти, доки не доведе Брекзит до кінця. Тим часом у Брюсселі чекають на рішення британських депутатів. Угоду щодо розлучення погодили в усіх решті 27 країнах ЄС. І справа лише за безпосереднім винуватцем Брекзит. Ми залишаємося відкритими для переговорів і готові зустрічатися з колегами з Британії в будь-який час. Ми прагнемо ратифікувати цю угоду до 29 березня, але зараз час британському парламенту прийняти важливі рішення на цьому тижні. Усе свідчить про те, що трьох тижнів Лондону замало, і тут не встигнуть запустити процес Брекзиту. Тож, найімовірніше, проситимуть Євросоюз про відстрочку. У Брюсселі готові почекати, але не задарма. Там уже розробляють штрафні санкції. За кожен місяць вимагатимуть по мільярду фунтів. Це крім раніше узгодженої суми розлучення – 39 мільярдів фунтів. Компенсацію не проситимуть лише у разі, якщо відстрочка становитиме кілька тижнів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».